Автомобільний завод у Черкасах планує скоротити половину робітників, а це понад 500 людей. Таку заяву зробили у прес-службі компанії «Богдан Моторс». Від початку року в неї практично немає замовлень. Передовсім йдеться про завод у Черкасах, що випускає автомобільну техніку для потреб Міноборони. Таку ситуацію в компанії пов'язують з діями Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Там твердять, що слідчі постійно перевіряють компанію та вилучають документи в межах відкритих кримінальних справ. Відтак шкодять діловій репутації автовиробника. Працівникам заводу уже повідомили про майбутнє скорочення. Нагадаю, екс-президент корпорації «Богдан» Олег Гладковський – фігурант журналістського розслідування про розкрадання в оборонці. Йдеться про час його роботи на посаді першого заступника секретаря РНБО.